Мережа супермаркетів «Алма» лише кілька років тому з'явилася на теренах нашої області, попри те одразу опинилася у топі серед інших мереж. Закарпатці кажуть, сюди приходять за свіжою продукцією, великим асортиментом товарів та низькими цінами. І додають, відколи з'явився саме цей магазин, навіть відпала потреба навідуватися на ринок. Я відколи цей магазин, я взагалі не ходжу на центральний ринок, тільки в цьому супермаркеті. Мені дуже подобається. Дівчата дуже приємні, обслуговують, поможуть тобі. Перші магазини ми відкрили у 17-му році, тобто нам на сьогоднішній день 3 роки. У 17-му році ми відкрили 3 невеличкі магазини формату удома. Зараз загалом по області у нас є 15 магазинів і в Мукачеві десь. Ми були однією з перших мереж закарпатських, сугубо закарпатських. Інші покупці акцентують увагу на комфорті. Кажуть, не потрібно нічого шукати. Товар розкладений максимально зручно для клієнтів. То там подобається обслуговування і подобається мені дуже викладка товарів. Власник мережі розповідає, на час карантину не зупинялися, жодного працівника не скоротили. Зараз в мережі працюють близько 500 людей згідно з заробітною платою. В тому числі тут працюють і над власним виробництвом, що є ще однією родзинкою мережі супермаркетів. Адже, як успішний бізнесмен розуміє, працювати треба так, щоб колектив мав задоволення від роботи, а покупці – від товару, асортименту та обслуговування. У кожному магазині у нас є своя міні-пекарня, тобто людина кожні декілька хвилин отримує свіжу продукцію, хлібобуличні продукції. В кожному магазині є м'ясний цех, тобто кожен день ми отримуємо свіжу курятину, свинину, і звідки м'ясник зразу розбирає її і виносить на прилавок. У супермаркеті «Алма» можна придбати всі види продуктових товарів. Керівники наголошують на їхній якості, пропонуючи власну випічку, кондитерські вироби, а також свіже м'ясо, рибу та молочні продукти від закарпатських виробників. Продукція у нас приходить свіже м'ясо, поступлення м'яса у нас щодня свіжує, розбираємо м'ясо самі, у нас є м'ясник, який розбирає м'ясо. Дівчата дотримуються техніки термінів придатності, м'ясо має стояти на вітрині не більше 14 годин, так вони і дотримуються. М'ясо у нас продається хорошо. Ми співпрацюємо з багатьма закарпатськими виробниками. Це є і ковбасна продукція, світ м'яса, є такий виробник потужний в Закарпатті. Це є і закарпатські курчата, хуська фірма, яка виробляє курятину свіженьку. Це є і молочна продукція, багато, і багато овочів та фруктів закарпатського виробника. За рахунок того, що ми підтримуємо закарпатського виробника, не маючи додаткових витрат на логістику і на інші витрати, це виходить набагато дешевше, як десь в якихось інших мережах. Відповідно, це знову-таки завжди виходить свіже і набагато дешевше. Пан Андрій додає, тут завжди актуальне стримування цін на продовольчі товари першої необхідності. Окрім того, що 3 тижні видають газети з акційними пропозиціями на продукти харчування, які користуються найбільшим попитом. Тож дуже часто в «Алмі» можна знайти популярний товар за значно нижчою ціною. Ми виробляємо акційну газету, в якій йде 50-60 видів товару, і кожні 2-3 тижні ми робимо акцію на ці 50-60 соціальних, не соціальних. Це йде до святкування певного свята і так далі. Кожні 3 тижні йде акційна газета, в якій представлені 60-70 товарів. За словами пана Андрія, популярність мережі супермаркетів «Алма» – це клопітка праця, чималі старання та головне – любов і турбота до своїх клієнтів. Однак на досягнутому зупинятися не збираються. Мережа «Алма» є амбіційною мережею, і ми плануємо розвиватися і надалі. Трошки нас збив карантин, але обов'язково ми стояти на місці не будемо, будемо розвиватися і створювати нові робочі місця для закарпатців і робити хорошу продукцію для закарпатців. Закупи у супермаркеті «Алма» вже давно стали для закарпатців вельми вигідною справою. Це й не дивно, адже саме тут можна максимально наповнити кошик продуктами і при цьому дуже добре заощадити. У «Алмі» постійно тривають знижки і вигідні акційні пропозиції, а постійним клієнтам тут пропонують ще й дисконтні картки. Що вже говорити про високий рівень якості усіх продуктів та великий асортимент товарів. Тож не варто обмежуватися хорошим, якщо можна придбати відмінне.